що пошук роботи – це теж робота. Робота сама собою не з'являється, це треба зробити дії. Ну, якщо ми візьмемо з вами ручку, бумагу, сядемо та пропишемо якісь наші плани дії, то ці плани будуть більш такі матеріальні, за якими може пошук роботи скластися у сценарій. Такий сценарій – це сценарій або да, тимчасового пошуку. Для чого діти, люди шукають тимчасову роботу? Для того, щоб якось розширити свої фінансові свої можливості, підтримати себе, десь з батьків злізти, або просто себе почути таким самостійним, як це заробляються гроші. І другий сценарій – це коли людина, випускник вже вузу, вишу, да, і починає шукати саме за фахом спеціальність. І той, і інший сценарій мають план дій. Чек-ліст пізнання себе, що я вмію робити, що я хочу робити, що я не вмію робити, що я точно не хочу і не буду робити. Описати себе, свої побажання та можливості, це рівняється зрозуміти себе і свої можливості теж. Щоб не було, що ой, мені б запропонували роботу, дуже я схопився за якісь першу попавшу пропозицію, потім вийшов і сказав, ой, ви знаєте, це не моє. Або я не можу за часом собі це дозволити. Правильний настрій та правильні подумки для про вас будуть роботодавці, тому що кожен роботодавець хоче мати діло з людиною, яка точно розуміє, що вона вміє робити, як довго вона в нього пробуде. Ну, тобто, знаєте, такі, що я буду з тобою робити, і можу ли я на тебе опиратися сьогодні, завтра, післязавтра? Ось що потрібно роботодавцю. Теж самий сценарій прописання і для нетимчасової роботи. Ви наскільки ви себе знаєте? Шаг перший, чек-ліст аналізу себе. 6 кроків. Це хто я, про що я, що вмію, що знаю, чого хочу або чого точно не хочу. Наступним кроком ви аналізуєте ринок, які роботодавці, які вакансії, які для вас можуть підходити, наразі є. Тобто, які є такі гравці на ринку праці того міста, де ви шукаєте роботу. Ви знаходите сайти, сторінка, кар'єра. Ви вивчаєте, чи є там вакансії для вас з тими навичками, хочухами та нехочухами, які ви тільки що розклали собі на листочку. Крок номер 3 – складання резюме. Ну, ви можете користуватись конструкторами, не ну, прям розумні люди їх робили. Але перед тим, як користуватися конструктором, відкриємо Word. І ось тут мені хочеться відкрити оту саму фішечку сучасного резюме. Давайте розкладемо резюме не базове та інше, ті, які будуть співпадати з вимогами тої вакансії, тієї компанії, до якої ви хотілися податись. Як рекрутер, наймаючи менеджер, читає ваше резюме. Людина читає зліва направо, розміщуєте інформацію про себе, то ви що робите? Прізвище, ім'я, про яке по батькові, це вже давно ніхто не пише. Контактні дані, один номер телефона, яким ви точно будете брати слухавку. Імейл, якийсь класичний. Це Оксана Турчина, gmail.com, то зразу зрозуміло, хто це. Резюме Оксана Турчина, і це зрозуміло, з якою людиною списуватись. Як правило, да, завжди йде місце для фото. Люди читають зліва направо, раз і опираються в ваше фото. Читають фото, читають фото. Таке фото, на якому ви будете такі, як ви зараз. Ну, з фішечок. Якщо ви надінете той одяг на фото, де ви сфотографуєтесь, виберіть якийсь однорідний фон, добра камера телефону. Хочете студійно, йдіть студійно. А фішечка в чому? Якщо ви в тому самому одязі і з тою самою зачіскою прийдете на співбесіду, от, та я його знаю. Людина читала ваше резюме, вас вже бачила. В стилі ви прийдете на співбесіду. Це вже буде таке, знаєте, як о, ну це ж довіра, да? Я тобі довіряю, я тебе вже бачила. Ти який обіцяв, такий ти і прийшов. Ну, це одна із таких фішечок, які рекомендую. Увага до себе, до людей, з якими ви йдете спілкуватися. Що писати, якщо я ще не працював? Відкриваєте свій чек-ліст аналізу себе, що я вмію, що я знаю, що я хочу, що не хочу. І дивитесь на цей свій аналіз, який ви написали собі. І пишете такий блок в резюме, який називається «Професійні компетенції, ключові навички». Рекрутера або для людини, яка читає резюме, цей блок саме чіпляючий. В ньому хоче людина побачити,
чому вона повинна вас запросити на співбесіду, за що вам гроші треба платити, да? Які у вас є вміння, навички, знання, що я готовий як роботодавець вам сплачувати гроші. Комунікабельний, як це? За це платять гроші? Поставте себе зараз на місце роботодавця та спитайте. Я б взяв відповідальну людину на роботу. А за що відповідати? Не використовуйте якісь слова, які не мають чіткого контенту. Це буде ваша фішка обов'язково, якщо ви не просто опишете, а що я вмію робити. Складати презентації, хобі. У вас є якісь хобі, які можна монетизувати. Коли ви в резюме викладуєте інформацію, описуєте, не пишіть її через кому. Пишіть отак в рядочок і маркерами виділяйте. Це робить резюме читабельним. Переходьте вже до досвіду роботи. Думайте, будь ласка, як ви можете оцифрувати свої досягнення. Бізнеси дуже люблять цифри. Ти бачите, скільки треба аналізувати для того, щоб просто скласти резюме. Це ми з вами до співбесіди ще не дійшли. Наш пошук роботи – це робота. І вам завжди у вашому щоденному календарі треба виділити час на пошук роботи. Бо резюме – це ж наш проходний листочок до співбесіди. Резюме номер 2 – це буде резюме під вакансію на штучний інтелект. Є компанії, які перевіряють, яким чином зроблений текст, тестові завдання або резюме, і по цій причині можуть відмовляти. Ми сьогодні дійсно 3 таких великих кроки зробили. Крок перший – це зробити чек-ліст аналізу себе. Другий – це аналіз ринку праці, куди. І третій – це складання резюме з того, що я проаналізував.